Найпримітнішим курйозом у Дніпрі під час волевиявлення став непрямий підкуп виборців швидкими вуглеводами. Біля виборчих дільниць на житловому масиві Тополя-3 встановили намети, де по 5 копійок продавали пиріжки, воду та печиво. Про це повідомив нардеп Андрій Денисенко на своїй сторінці в Фейсбук. Свідомі комерсанти були від так званої соціальної реконструкції. Це єдине, що дізналися містяни. А почем булочки? Почем, почем? По 5 копеек. По его деньги по 5 копеек. Это частный предприниматель решил сделать такую акцию. А как его фамилия? Можете ему поблагодарить. Покажите свои документы. Почему он должен что-то говорить? Социальная реконструкция, чья программа? Какого кандидата? Моего. Какого? Моего. Какого? Любимого. То есть вы нас занимаетесь сейчас политической агитацией, правильно? Почему средняя стоимость пирожка занижена в 8 раз? Знаю. Объясните мне, пожалуйста, я хочу знать. До наметів підійшли патрульні, перевірили. Кажуть, агітації немає, а отже і правопорушення теж. Дійсно, знайшли три палатки, але палатки стоять зі всіма дозвільними документами. Фактично продають за 5 копійок пиріжки, але агітації при цьому не проводять. Користувачі соцмереж також скаржилися на нав'язливу смс-розсилку списку кандидатів певної партії. На деяких дільницях з'явилися додаткові біографічні довідки про 6 з 20 кандидатів. Максимально красномовною нагадайкою став ось цей арт-об'єкт на вулиці Канатній. Прізвище одного з кандидатів виклали з його ж агіток. Прорекламований політик свою причетність до такої акції спростовує, мовляв, чорний хід конкурентів. Порушували не лише норми виборчі, а й мовні. Але про порушення своїх прав говорили і самі виборці. Жаліються здебільшого на відсутність себе у списках. Виборець повинен потурбуватися, фактично перевірити, щоб не було такої ситуації, перевірити себе у списку виборців. Тому що, на жаль, в день голосування вже щось зробити, а саме внести зміни, включити особу до списку виборців, дуже-дуже складно. Станом на 6 годину вечора голова комітету виборців повідомив, явка складає 45%. День пройшов спокійно, але принципові порушення все ж таки є. На двох дільницях у Дніпрі і у Кривому Розі були масово зроблені помилкові позначки зі штампом «Вибув», і це тягнуло за собою повну заміну одномандатних бюлетенів в межах всієї виборчої дільниці. 108-ма дільниця на 26-му окрузі, коли голова виборчої комісії прийшла до кабіни для таємного голосування, коли там перебував виборець, це також кримінальне порушення. Підкуп в межах окремого округу, який був організований надання товарів та послуг за заниженим цінам. Станіслав Пивонос, Дмитро Большак, новини 9 каналу.